Сьогодні до Рівного з робочою поїздкою прибув президент України Леонід Кучма. У Рівненському аеропорту його зустрічали керівники області, міста, правоохоронних органів, генерали Збройних сил України. Я завжди всюди, куди я їду, приїжджаю з добрим настроєм. Ой, не виняток і Рівненської області, навчання, і всі інші заходи, які будуть відбуватись в області. А з поганим настроєм чого їхати? Краще вдома сидіти. Президент України Леонід Кучма взяв участь в урочистостях з нагоди відкриття об'їзної дороги навколо села Олександрія Рівненського району. З введенням її у дію має зменшитись транспортне навантаження на це село і також має зменшитись кількість у ньому дорожньо-транспортних пригод. Застосовувалися сучасні матеріали, сучасні технології, бо ми повинні будувати на всю оставшуюся життя, як таке прислів'я, не ця пляка, як ми часто будували за тих часів, що через рифі ці дороги остаються рожки до ножки. Але відкриття об'їзної дороги навколо Олександрії було не головним у поїздці Леоніда Кучми дорогами Рівенщини. Найголовніша подія для нього і для усіх Збройних сил України чекала на Рівенському полігоні. Там президента та голову Рівенської облдержадміністрації одягли камуфляжну форму і повезли дивитися величезне військове видовище. Показові тактичні навчання з бойової стрільбової механізованої бригади 13-го армійського корпусу Західного оперативного командування. Навчання подібного масштабу на нашому полігоні востаннє проводились у 1989 році. Отож, їхнє теперішнє проведення свідчить про те, що вони вийшли на той високий рівень десятирічної давнини, який був ще за часів Радянського Союзу, а за добу незалежності України ще не було. Небо як сприяє підвищенню рівню бойової готовності, регулярне останнім часом надходження в армію пального. Отож, близько 500 одиниць військової техніки та 2500 військовослужбовців було задіяно у показових навчаннях. Розпочались вони із подолання водяної перешкоди. Підвод до озера один за одним в'їжджали танки, у небі гуркотіли гелікоптери, літаки. Враження від масштабності і потужності навчань посилилось під час їх другого етапу, який називався «Прорив оборони противника». Стрільби почастішили мало не з усіх одиниць бойової техніки. Ніби по противнику стріляла артилерія, зенітно-ракетних установок, літаки, гелікоптери. На полігоні лунав вибух за вибухом. Після закінчення навчань президент України Леонід Кучма та міністр оборони України Олександр Кузьмук поділились своїм враженням із пресою. Так, це якраз і логічне продовження тих навчань, які ми перед тим провели в Південний редут 99 команда штабних, які затвердив президент України. А зараз реальна перевірка цих нормативів, тих розрахунків, які ми на папері рахували і на комп'ютерах. Реально діє військ. Ці навчання комплексні, в них задіяно три види збройних сил і всі види бойових дій. Бригада механізована здійснила 300-кілометровий марш, розташувалась, підготовилась до бойових дій. Ви бачили, як вона форсувала водну перешкоду, вела оборонний бій і брала участь в контрударі корпусу. І все ж таки, ваше враження від того, що ви... Моє головне враження, чи перше враження, краще бути частіше учасником навчань, отаких, застосуванням реальної зброї, ніж безпосередньо брати десь участь. Так що хай боронить Бог Україну, що у нас не відбувалось ніякі події в цьому плані. А те, що вражаюче взагалі ця подія навчання, я думаю, що кожен учасник, починаючи від солдата і закінчуючи представниками засобів масової інформації. От ми ж вперше присутні тоді, коли застосовуються практично всі види Збройних сил України, крім морських сил. Тому дай Бог, щоб дійсно із цих навчань робились висновки, і робились висновки із всіх подій, які сьогодні відбуваються у світі, і на цих навчаннях обов'язково враховувалось, вносились корективи в майбутню підготовку Збройних сил України.